безліч людей, знайти відповіді на питання та рішення будь-яких задач, зрозуміти, чого хочеться, та оцінити те, що маєш. Книжки роблять нас розумнішими, розвивають наш солодковий запас. Читайте та слухайте книжки, хай вони панують серед нас і після нас, хай навчають наших синів і дочок. Як говорив Олександр Блок, книга – це велика річ, поки людина вміє нею користуватись. І пам'ятайте, книга – це пам'ять, а без пам'яті прожити не можна. Ходіть до бібліотеки!